успіхи сучасної неонатології принесли педіатрам досить такий суттєвий спадок. Дійсно, виживання передчасно народжених дітей значно підвищилося в останні десятиліття. І всі ці діти, які виживають, стають основною причиною підвищення малюкової смертності, підвищення смертності серед цієї когорти дітей та захворюваності. Звичайно, у катамнезі передчасно народжених дітей на перше місце виходять респіраторні проблеми. І з приводу них часто госпіталізація у стаціонари протягом першого року життя і триває всі перше десятиліття. І, звичайно, коригує проблеми респіраторні з гестаційним віком, але усіх передчасно народжених дітей високі шанси мати ті чи інші респіраторні симптоми, а в майбутньому отримати діагноз бронхіальної астми. Навіть при відсутності бронхолегеневої дисплазії порушення дихальної функції виявляється у шкільному і в більш старшому віку, ну, у всіх передчасно народжених дітей. І в незалежності від того, чи потребувала дитина на неонатальному етапі інтенсивної терапії, ці діти показують підвищену частоту респіраторних симптомів. Вони, на жаль, мають лише частково зворотню обструкцію повітряному потоку при мінімальних ознаках еозінофільного запалення, тобто природа не така, як в астматичних захворювань, і мають зміни на томограмі грудної клітини. Знову хочу наголосити про те, що усі передчасно народжені діти мають ризик підвищеної респіраторної захворюваності і подальшого стаціонарного лікування. З якими ж симптомами найчастіше вони звертаються? Це рецидивуючі або хронічні хрипи чи кашель, це знижені темпи зростання і підвищена частота інфекційних захворювань верхніх та нижніх дихальних шляхів. Тож, в неонатології все зрозуміло. Тема БЛД досить вивчена, багато обговорюється, вивчаються нові методи профілактики, перш за все, потім лікування. А що ж робити педіатрам? До якого часу вони мають право ставити цей діагноз? Чи всі діти з бронхолегеневою дисплазією розвивають хронічне обструктивне захворювання легень? Який діагноз все ж таки ми повинні обрати потім, в більш старшому віку? БЛД, хронічне обструктивне захворювання легень чи бронхіальна астма? Як профілактувати в раннім малюковому віці? І як лікувати, якщо дійсно дитина має це захворювання? То про це ж і поговоримо. Бронхолегенева дисплазія – це найчастіше ускладнення передчасних пологів. І дійсно воно пов'язане з гестаційним віком, тому що 60% передчасно народжених дітей, народжених у віці 26 тижнів і менше, розвивають бронхолегеневу дисплазію. При цьому є і гарні новини. То, що за останні роки значно зменшилася захворюваність тяжкою БЛД і відмічається зниження рівня смертності. Тобто, якщо там ще 20 років тому бронхолегенева дисплазія для неонатологів досить часто була, ну, це був складний стан і був високий рівень смертності, то зараз це стан, який просто визначає тактику виходжування дитини, і смертність зараз уже дуже низька. Знову повторю про те, що частота респіраторних проблем у передчасно народженої дитини, потім в катамнезі, в майбутньому, перш за все, залежить від гестаційного віку та масі при народженні, пов'язано достовірно з чоловічою статтю та з наявністю діагнозу БЛД. Але не дивлячись на таку актуальність цієї проблеми, для всіх лікарів, які займаються більш старшим віком, я б сказала, це і педіатри, і сімейні лікарі, і терапевти, і пульмонологи, на жаль, не включають в свою практику ці особливості дітей передчасно народжених. Ну, перш за все, тому що
мабуть, недостатньо розуміння особливостей росту та розвитку легень, так, і теж недостатньо знань з особливостей захворювання саме неонатального періоду. Ось на цій діаграмі я хотіла показати, як відбувається становлення об'ємів, дихальних об'ємів. Ось ця суцільна лінія показує у доношених дітей. І ось ця лінія показує, як може розвиватися у передчасно народжених дітей при оптимальному варіанті розвитку сценарію, да, коли немає проблем. І коли є респіраторні симптоми і проблеми, як ось в досить молодому віці, біля 40 років, знижуються вже дихальні об'єми і знижується функціональність респіраторної системи. Традиційно вважається, що кількість альвеол сталою є близько 2 років. Від 1,5 до 2 років організм розвинув певну кількість альвеол, і вже ця кількість буде все життя. І тільки в майбутньому збільшуються об'єми. Але зараз останні дослідження сучасними методами візуалізації показали, що весь період соматичного росту збільшується і кількість альвеол. І це для нас, для неонатологів, педіатрів, які ведуть дітей з цими проблемами, з проблемами, які стикнулися з морфофункціональною незрілістю респіраторної системи, ну, скажімо, це дуже такий класний козир, який дозволить боротися за покращення функції легеневої системи, ну, ще досить довгий період, і не виносити вирок дитині, яка має там тільки рік чи два віку, і казати батькам, що це все, це хронічний хворий з тяжким порушенням дихання і з дихальною недостатністю, яка в майбутньому буде тільки прогресувати. Ось це те, що я хотіла вам таку гарну новину повідомити. Хотіла зазначити фактори, які впливають на тяжкість респіраторного захворювання у передчасно народжених дітей. Ось ці фактори потрібно обов'язково уточнювати, коли до вас приходить не тільки дитина, а і людина молодого віку, або людина більш середнього віку, тому що зараз і 30, і 40-річні є люди, які народилися передчасно і виходили, успішно пройшли етап виходжування. Це наявність антинатальної стероїдної профілактики, наявність сурфактан-замісної терапії, методи респіраторної підтримки, тривалість, тривалість кисневої терапії, наявність епізодів ранньої чи пізньої неонатальної інфекції, це вроджена або набута нозокоміальна інфекція, і негативний нутритивний статус, як дитинка набирала масу, як вона росла. Ці фактори дуже важливі, тому що, з'ясувавши їх, лікар повинен будувати карту спостереження, карту втручання, карту призначення тих чи певних обстежень і надалі і лікування. Отже, спочатку все ж таки про саму бронхолегеневу дисплазію, хоча всю свою доповідь я буду вас повертати до думки про те, що будь-яка передчасно народжена дитина має ризики розвитку респіраторних захворювань обструктивного типу. Все ж таки, бронхолегенева дисплазія – це мультифакторіальне захворювання, зараз вже доведено і вивчається дуже багато генетичних факторів, які впливають на розвиток бронхолегеневої дисплазії. Але в основі цього захворювання лежить саме пошкодження легеневої тканини. Пошкодження чому? Тому що вона почала виконувати свою функцію морфофункціонально незрілою. І всі ті втручання, які ми робимо для того, щоб підтримати життєдіяльність цього маленького незрілого організму, в той же час і можуть пошкоджувати легені. Все це розвивається в неонатальному періоді, а має свої віддалені наслідки все життя. Самий головний критерій діагностичний бронхолегеневої дисплазії – це киснева залежність. І вона визначається або в 28 днів хронологічного віку, або в 36 тижнів постменструального віку.
немає зараз прив'язки до патоморфологічних змін, тобто це не обов'язкова наявність на при описанні рентгену про те, що є якісь зміни, там емфізема, фіброз чи будь-які зміни, зараз немає. І все ж таки більшість авторів схиляються до того, що бронхологенева дисплазія має право бути виставлена до 3 років, ну 3 роки точно дитинки ми ставимо цей діагноз. Ось класифікація бронхологеневої дисплазії з критеріями постановки. Саме головне – це ось ця от киснева терапія зараз, яка є основним критерієм. І для дітей менше 32 тижнів гестації, більше 32 тижнів просто використовуються різні хронологічні терміни. Або 56 днів, да, або 28. Але саме головне – це оці 36 тижнів постменструального віку. Все одно якби це діагноз ставлять неонатологи, я просто хочу, щоб у вас було розуміння, тому на основі чого вони її поставили. І зважаючи на інтенсивний розвиток апаратури респіраторної підтримки і еволюції апаратної підтримки дихання, зараз цей критерій кисневої залежності вже доповнюється ось оцим і або підтримка, апаратна підтримка дихання. Не інвазивна, так? Не така складна, але дитина може отримувати повітря, поток бути повітрям, але мати апаратну підтримку. І ось трошки конфлікт про те, що дійсно вже відходять і відходять від застосування кисню, може бути апаратна підтримка, але без кисню. І, на жаль, ось ця ось класифікація і постановка формулювання діагнозу, яке є на даний час, не дозволяє педіатрам скласти прогнози, наслідки і динаміку захворювання в майбутньому. Тобто це дійсно така абсолютно неонатальна класифікація, і я думаю, що найближчим часом треба залучати педіатрів для того, щоб в майбутньому розробити ще доповнення, де б діагноз давав динаміку стану дитини вже в постнатальному віку, далеко від народження. І перспективи майбутнього – це все ж таки використання генетичних маркерів, прозапальних маркерів, в першу чергу, на неонатальному етапі, які дозволять виділяти групу підвищеного ризику дітей, які можуть розвинути БЛД ще до 28 днів, для того, щоб їм призначати більш таке інтенсивне лікування, яке, на жаль, не кожен метод лікування достовірно ефективний, і ми повинні зважати на декілька факторів, вибираючи або препарати, або методи лікування тої ж респіраторної підтримки, для того, щоб, скажімо, ще на неонатальному етапі не допустити розвитку саме класичної, бронхолегеневої дисплазії. І це сучасні методи візуалізації, які потрібно теж досить активно включати в плани обстеження, тому що рентген не дозволяє мати таку чітку, гарну картину, як же все ж таки відбуваються зараз у дитини ці морфологічні зміни. А від того, які саме зміни морфологічні, від цього теж можна будувати план спостереження, лікування, обстеження в майбутньому. Тому такі методи, як комп'ютерна томографія, як магнітний ядерний томограф, теж повинні використовуватися у таких діток. Трошки про стару і нову БЛД. Вже майже оце порівняння, ці теми не звучать на неонатальних конференціях. Так, звичайно, бо неонатологи, вони вже давно в ері нової БЛД, хоча до України вона прийшла десь так, ось так твердо, тільки десь 5-7 років тому, ще 10 років тому зустрічалася як мінімум в половині випадків і стара БЛД, тяжка БЛД, але нам, педіатрам, зараз якраз ми і стикаємося, тому що 10-15 років діти, коли йде повторне погіршення респіраторних симптомів, вони ще з того періоду і дуже часто вони в своєму анамнезі мали саме ось цю стару БЛД.
основна відмінність, да, ну, те, що важче протікало, тому що не було адекватного лікування, в першу чергу антинатального і раннього постнатального, так? Те, що по-іншому проводилася респіраторна підтримка, те, що застосовувався дуже так вільно кисень для того, щоб були високі показники сатурації, а зараз вже всі знаємо, ми що застосовуємо менше, більш щадно використовуємо кисень. Про те, що обструктивний синдром у дітей з бронхолегеневою дисплазією починався ще на етапі або другого етапу виходжування, де вони давали такі жорсткі обструкції, які дуже важко зняти, які давить в стаціонарі, дуже часто доводилося там за допомогою мішка амбу дітей цих роздихувати, да, то все цих проблем от у дітей з новою БЛД немає. Але сама головна їхня відмінність в патоморфології цих процесів. А саме те, що при старій БЛД іде пошкодження, яке потім викликає фіброз, емфізему і ателектази. А при новій БЛД просто іде порушення росту легень. Так? І про фактори, які цьому сприяють, ми далі трошки поговоримо. Ну і саме рентгенологічні, виражені і невиражені. Так ось, що ж ми будемо використовувати? БЛД, бронхіальну астму чи хронічне обструктивне захворювання легень? Клінічно, коли ми дивимося на таку дитинку, так, ми маємо єдиний симптом – це обструктивний, да, синдром. Але вся патоморфологія, вивчення патоморфології БЛД показує, що основа патоморфологічна різна з бронхіальною астмою. Ми можемо це встановити ще на етапі збору анамнезу, так, під час проведення проби з бронхолітиками. І саме головне те, що ось ця деструкція легеневої тканини, яка сприяє або перебронхіальному фіброзу, або набряку легеневої тканини. Ось і вона механічно викликає обструкцію дихальних шляхів. І ця обструкція дихальних шляхів значно в дрібнішому калібрі бронхів спостерігається, ніж при самій бронхіальній астмі. Ось чому не діють дуже добре бронхолітики. Ось чому, ну, ми не бачимо чіткої відповіді на, здавалося б, лікування, яке досить ефективне у дітей з обструктивним синдромом алергічного генезу. В аналізі мокроти теж ми не побачимо еозинофілії, це прирівнюється до так званого нееозинофільного фенотипу бронхіальної астми. Ось все ж таки ще раз наголос про те, що БЛД – це не бронхіальна астма, і обструкція, якщо вона наявна, вона не пов'язана з запаленням дихальних шляхів астматичного типу. І дуже часто виявляється лише часткова зворотність бронхообструкції при пробі з бронхолітиками. БЛД відрізняється від загальноприйнятої дитячої астми, немає ознаки еозинофільного запалення, і дисморфічний розвиток паренхіми легень і потовщення стінки бронхів, саме це є причиною обструктивного синдрому. Відбувається гіперплазія м'язового шару бронхів, і це ось постійний механічний супротив повітряному потоку. Рання і точна оцінка може привести все ж таки до поліпшення втручання лікування дітей з БЛД дошкільного віку і профілактики розвитку хронічно-обструктивного захворювання легень. Дуже багато є досліджень, які показують про те, що діти, які не розвивають клінічних симптомів типово обструктивного синдрому, при дослідженні, інструментальному дослідженні, ті ж пікфлоометрії, спірометрії, показують приховану обструкцію. І потім при з'ясуванні анамнезу ці діти передчасно народжені, і буває дуже багато серед них пізніх
передчасно народжених дітей, які народилися після 34-го тижню гестації, а зважаючи на те, що цих дітей ще більше, це тема дуже актуальна. Які ж інструментальні методи діагностики застосовуємо для виявлення цього обструктивного синдрому? Звичайно, золотий стандарт – спірометрія. Ерго-спірометрія для молодих людей, для визначення їхньої фізичної втоми, наскільки вони фізично переносять навантаження. І ось імпульсна осцилометрія, досить інформативний, простий метод, який може використовуватися у дітей до 5 років. І саме головне, що цей метод, який дозволяє провести диференційну діагностику, де саме відбувається обструкція дихальних шляхів – на периферії чи в бронхах крупного калібру. Комп'ютерна томографія – все ж таки за кордоном вже вона використовується при цьому діагнозі досить широко і саме головне з обов'язковою періодичністю. І ось такі новітні методи, як вимірювання температури видихуваного повітря і концентрації оксиду азоту в видихуваному повітрі. Нам, звичайно, ці методи ще недоступні, вони, можливо, в чомусь експериментальні і за кордоном, але вони неінвазивні і вони показують відсутність еозинофільного запалення під час БЛД і дійсно показують проблеми, тому що зниження цієї температури і зниження концентрації оксиду азоту досить чітко корелює з розвитком респіраторних проблем саме на фоні морфофункціональної незрілості передчасно народжених дітей. Саме про менеджмент бронхолегеневої дисплазії. Які ми цілі переслідуємо? Вперше за все, це збереження функціональності дихальної системи на все життя. Тому що ось цьому передчасно народженій цій дитинці жити треба довгою, щасливим життям і в повній мірі. Це попередження подальшого пошкодження легеневої тканини з наступним порушенням функціональності. Це зниження інфекційної захворюваності як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів і підвищення якості життя в загальному. Які методи втручання ми використовуємо? Ось зараз я вам не назву тут щось таке, знаєте, дуже унікальне, але повірте, усі такі досить прості методи, їхнє використання в повному об'ємі, навчання їх батьків показало про те, що це досить прості методи, але вони дуже ефективні. І навчайте їх батьків, використовуйте їх, кажіть про їх перевагу, і ось такими дрібничками ми зможемо покращити значно стан дитини. В першу чергу, от я б хотіла поговорити з етапу, коли дитина, наприклад, була виписана з стаціонару, це ще досить маленька, діагноз БЛД в неї правомірний, і навіть якщо вона має базисну терапію топічних кортикостероїдів, які призначили неонатологи. Але цей же ж моніторинг стану далі вам робити разом з батьками. Тому саме головне – це навчити батьків оцінці дихальної недостатності. Це, оскільки не кожні батьки, або, наприклад, це не тяжка дитина, вони не повинні мати пульсоксиметр. Звичайно, якщо дитина виписується на кисневій терапії, такі батьки найчастіше мають пульсоксиметр, вони стежать. Але якщо це просто передчасно народжена дитина і немає можливості ось так об'єктивно оцінювати, наскільки зараз відбувається оксигенація, то підрахунок частоти дихання досить простий прийом, який потрібно проводити під час сну дитини. Ось дитинка заснула, мама біля неї знаходиться ще певний час. І їй абсолютно не важко підрахувати частоту дихання за хвилину. І робити це двічі на добу, постійно з записами в будь-який або гаджет, або якийсь щоденник. Так? Це дозволить знайти ту точку, коли починається погіршення стану. Тому що на 10-20% ми так можемо не відстежити, не відслідкувати. Особливо, якщо дитина знаходиться в активному стані. Це звичайно, що при будь-якому навантаженні, емоціях вона підсилює, да, частоту дихань. А ось у спокої це дуже об'єктивний,
і доступний простий метод. Розказуємо про те, що організація цього здорового середовища повітряного теж дуже важлива. Здається, такі прості речі. Є безліч досліджень, які показують негативний вплив тютюнового диму на подальшу захворюваність з обструктивним синдромом. Але як же важко все ж таки, щоб батьки відмовилися від цього відпаління, так? Від тютюнопаління. Треба проводити роботу, тому що здається, ось десь там тато десь далеко, да, пішов, випалив цю свою цигарку, але все одно дослідження показують, що навіть ну, такі випадки тютюнопаління в сім'ї надалі підвищують захворюваність серед таких дітей. І про зволоження повітря. Теж не буду зупинятися, теж простий метод, да, доступний, але наголошуйте про його важливість. Про вакцинацію сьогодні ще будуть говорити, але такі діти повинні щеплюватися по хронологічному віку і, звичайно, з обов'язковим включенням в календар вакцин, які захищають максимально легені, той же пневмокок. Щорічна вакцинація проти грипу всієї родини і введення фізичної активності в рутину дня. Ось це ще більш використовується батьками, коли дитинка невелика, до року вони всі роблять гімнастики, все це так добре роблять, а потім це просто втрачається. Так ось ці всі в якому віці, від дошкільного, шкільного віку, підлітки, вони повинні мати в своєму щоденно вони повинні мати фізичну активність. І ну, про це теж треба дуже сильно наголошувати батькам і ніби прописувати рекомендації. Що ж ми маємо з засобів фармакологічних? Дуже часто ще хапаються за діуретики, так як на неонатальному етапі, і буває це продовження на вже постнатальному або в амбулаторних умовах. Так ось, немає доказів в використанні діуретиків рутинно, але є такі ефекти сечогінних, як підвищення резорбції рідини легеневою тканиною, короткочасне покращення механіки легеневої тканини, короткочасне зниження кисневої залежності, вазо- і бронходилатація через механізми налій калієвої атеофази і підвищення синтезу простагландинів. Тому симптоматично, якщо дитина має тяжкий стан, да, коли не допомагають топічні кортикостероїди, бронходилататори, як така терапія відчаю, можуть застосовуватися інгаляційно діуретики. Вітамін А з високим рівнем доказовості показав свою ефективність у зниженні захворюваності на БЛД, але в неонатальному періоді протягом перших 4 тижнів. Скажу так, що іноді своїм хворим, якщо їм не був призначений вітамін А в неонатальному періоді, то зразу після випуску я можу призначити на 4 тижні. Підвищене енергетичне забезпечення – дуже важливий пункт, тому що він дуже залежить від педіатрів, і про це іноді забувають, тому що дитина в тяжкому стані, має погані показники росту, і ми якби це так кажемо, ну, оправдуємо, що ну, може таке бути, дитина ж тяжка, але ми повинні зробити все. Ми повинні зробити гіпераліментацію, використати всі методи для того, щоб дитина отримувала ось ці 130-140 кілокалорій на добу, тому що при поганому росту, при неадекватному енергетичному забезпеченні зменшується кількість альвеол на 25%. Тобто ми можемо за цей весь період, поки дитина своїм станом важким справиться, ми можемо їй на все життя зменшити кількість альвеол. Тому це от зростання і стежити за тим, щоб темпи росту були адекватними, це роль педіатра і мега важлива. І підтримання рівня гемоглобіну на верхній межі норми. Ніяк не на нижній для таких діток, тому що ну, оксигенація всього організму їм дуже важлива.
Якщо не допомагають бронходилататори і типічні кортикостероїди, не варто призначати їхні максимальні дози і тримати ці дози. Не варто. Тому що дитина з бронхолегеневою дисплазією, яка не показала відповідь на ці препарати, вона вже їх не покаже, і патоморфологічний генез цієї проблеми ми з вами розібрали. Тому що призначення цих кортикостероїдів у високих дозах може тільки сприяти розвитку побічних явищ. Тривале застосування макролідів. Ось так, не так давно, декілька років тому, в схеми як неонатальні, так і педіатричні при бронхіальній астмі вірвалися макроліди. Їхні ефекти до кінця незрозумілі, але дії в одних дослідженнях показують ефективність, в інших немає ефективності. Але може індивідуально бути розглянене призначення тривалих макролідів, особливо якщо підтверджений неозинофільний тип бронхіальної астми або в неонатальний період був підтверджений інфікування уреоплазмою. Ефекти макролідів такі багатогранні, там і протизапальний ефект через супресію тумор-некротизуючого фактора, і імуномодулюючий через зниження міграції нейтрофілів, а це все сприяє те, що не утворюються бронхоектази, нейтрофіли не виділяють еластазу, еластаза не пошкоджує стінки бронхів, не утворюються бронхоектази. Це відновлення чутливості до кортикостероїдів, але, на жаль, вони можуть давати резистентність до мікробіоти легеневої тканини. Отже, висновки цього мого такого некороткого спічу. В першу чергу повинні враховуватися неонатальні фактори. Так, їх педіатр повинен точно з'ясувати і включити в анамнез. Оцінка стану і функції бронхолегеневої системи повинна бути постійною в ранньому малюковому періоді і періодичною все життя. Все життя, навіть якщо дитина не показує клінічно проявів респіраторних симптомів, все одно вона повинна мати раз у рік повне обстеження, яке дозволить визначити, об'єктивізувати функціональний стан дихальної системи. Повинні у повній мірі застосовуватися профілактичні заходи, які не важко здійснити, але загальними зусиллями сім'ї і лікаря. І повинна залучатися міждисциплінарна команда при спостереженні і веденні такої дитини, яка все ж таки не дозволяє досягти нормалізації, стабільності стану і показує функціональні порушення. Дякую за увагу.